Пані Катерино, ви волонтерка, ви займаєтесь відловом, так, і потім вже стерилізацією. Розкажіть, будь ласка, трошки. Виїжджаємо на такі ситуації, де або важко вловимі, або вже травмовані, які вже кидаються, тому що в них щось болить, або це якісь стаї. Знаємо, що вам доводиться виїжджати і на території, де йдуть активні бойові дії, обстріли, і там також відловлювати собак. Як це вдається? Зараз нам приходиться виїжджати на такі території, на щастя, не так багато, але вже декілька разів виїжджали, дійсно, там дуже травмовані є тварини. Остання тварина була дуже травмована, така показова, з містечка Степногірськ. Там пряме влучання у ніс собаці, сквозне прольот і розбита нижня щелепа, пошкоджена і верхня щелепа. Дуже багато контужених тварин, і по деяких тваринах у них є хімічні та термічні ожоги. Вдається рятувати і собак, і котів, і навіть отак птахів забирати, так? І навіть птахів. Дуже показова була для мене остання поїздка, це Степногірськ. Я ніде не бачила такої згуртованості, такої дружності. Вони годують і птахів, і котів, і собак. В них така концентрація якихось будиночків, якісь коробочки. Навіть є в них машина «Жигулі», яка була пошкоджена, і вони там облаштували місцину для проживання котів. В них ми зайшли, нас покликали, була тривога, нас покликали зайти у під'їзд. У під'їзді в них також стоять невеличкі будиночки. Ніхто не виганяє, тобто вони такі згуртовані, вони разом ходять по воду. Нас покликали, показали нам укриття. Все таке покоцане, страшне. Але заходиш в невеличкий придбанничок, і там також стоять ці хатиночки для собачок, трошки вище полочки для котиків. Тобто собачки не чіпають котиків. Навіть була така ситуація, коли, каже, у нас після прильоту повилітали двері на першому поверсі. І щось чую, щось стучить у двері, та я на другому поверсі. Відкриває собака. Ну, заходь, мені ж цікаво стало. Вона зайшла, почала народжувати. Отак от попросила про допомогу, але собака весь час приходила, годувала цуценят і уходила. Тобто вона зовсім намагалася ніяк не відсвічувати, не займати територію. Власне, про прилаштування. Чи вдається зараз під час повномасштабної війни прилаштовувати дійсно тварин, оскільки тварини бувають різні і травмовані, і цілком здорові, бувають злякані. І чи люди беруть зараз? З прилаштуванням завжди було дуже складно. Зараз, з якоїсь сторони, мені здається, навіть складніше, тому що дуже багато людей намагається все ж таки поїхати. І навіть якщо нам здається, що раніше трошки більше бомбили, зараз трошки менше, ні. Все рівно люди намагаються поїхати, кудись прилаштувати своїх тварин, дуже велика кількість навпаки віддається. Але є й такі, хто все ж таки беруть, все ж таки, якщо вони трошки, ці наші ВПО, прилаштувалися, намагаються брати. Декілька разів вже було таке, що мені жалілися на те, що рашисти віджимають їхніх собак. От саме в Пологівські дівчата, вони зайшли рашисти і сказали, що ви маєте покинути цю будівлю, бо тут будемо жити ми. Одну собачку маленьку вони посадили в машину, а з великим була дуже велика проблема – це молоденький Алабай. І що ми тільки не робили, у нас нічого не виходило. А тут ще й рашисти повернулися і ще кажуть, ні, собака залишається. І вони в нас, каже, віджали цю собаку. Що з ним, ми не знаємо. Також була ситуація, коли вівчарка Малінуа, ну там точно, каже, ми ходили, ми просили, вони забрали його на ноль. І ми точно... Окупанти. Окупанти, так, вони забрали його на ноль, навіщо? Собака вже була така замучена, захаращена, вони нам погрожували, вони нас нікуди не пускали. І взагалі-то ми вже від сусідів дізналися, що собака все ж таки загинула. Загинула вона не тому, що був прильот, а тому, що знущалися.
Тобто багато таких ситуацій, іноді просто забирають, бо воно породісте, бо воно красиве. Пані Катерино, і, власне, про святкове диво. Знаємо, що ось 11 песиків забрали до Німеччини. Розкажіть про цю історію. Почну здалеку. Влітку мені з подругою вдалося відправити 4 собаки з нашого Запоріжжя, бо їхня хазяйка загинула. Нам вдалося їх відправити у Польщу. Дуже добрий притулок, вони постійно когось потихеньку беруть, вони взяли більше 60 котів, це те, що я тільки знаю. І вони потихеньку там прилаштовують і беруть наступних. Різдвяна казка була досить така казкова ситуація, тому що взяли одразу 11 тварин, і людина спеціально підбирала самих таких важких, стареньких, хвореньких, саме тих, хто 100% не прилаштується. 4 собачки попали в одну сім'ю, 5 мама з цуценятами попали у другу сім'ю, і інші попали по одній також в різні сім'ї. Тобто все ж таки є й позитив, дуже багато позитиву від військових. Вони постійно когось просять взяти, постійно когось сюди везуть, постійно, якщо їм привезли харчі, вони намагаються взяти харчі, повернути нам якусь тваринку. Нещодавно один такий кремезний чоловік, йому якраз 56 років було, от нещодавно. Він сам такий кремезний, але в нього настільки добре обличчя, і він дуже-дуже хвилювався за 2 рижих котиків. Вони такі гарнюні, і на нього дивишся, і розумієш, що ти вже згоден на все, що завгодно заради цієї людини. Цих котиків також хтось взяв з наших запоріжців, але, на жаль, я не знаю, хто. Власне, про закордонні мандрівки. Я так розумію, це не перший досвід, так? Ви кажете, перед цим було до Польщі. Який, скажімо так, резон людям за кордону, от як вони мотивують, що пояснюють, що вони беруть і не бояться брати, і дійсно, скажімо, тварину вже у похилому віці, і тварин з інвалідністю, з травмами? Ну, по-перше, в них досить жорстоке законодавство, дуже складно взяти тварину. В них нема такого безконтрольного розплідження, як у нас. Це з однієї сторони, тобто наші тваринки для них навіть більш доступні. А по-друге, це, як кажуть, плюсик до карми. Тому що ці тварини дійсно жива істота, вона як дитина, вона не має такого навчання, такого досвіду, як людина, нікому допомогти, розказати, піди туди, поїж, там поспи. Тобто вони беруть у цих наших хвостатих дітей, які не мають досвіду, як плюсик до карми. А відслідковуєте долю далі з таких тварин, яких беруть за кордоном? Ну, за кордон частіше дуже їм самим подобається висилати нам оці добрі фотографії, оці відео, показувати новенькі доміки, їхні ноу-хау, їхні нанотехнології, як облаштовані, там якісь там лазалки, іграшки, щось таке. Тобто вони самі намагаються нам передавати цю інформацію. Ну, дуже приємно таку інформацію отримувати. Пані Катерино, я вам дуже дякую за розмову. Сподіваюся, що якомога менше буде тваринок, яких полишають люди, і дійсно не треба буде їх рятувати, надавати допомогу, і буде багато охочих дійсно забирати тваринок до себе. Територія нам дуже треба, хоч краєчок, хоч щось, щоб хоч ціпок та будочку поставити, хоч тимчасово до кінця війни. Дякую вам і віримо в Збройні Сили України. Віримо в Збройні Сили України.